І шанування друзі, це є програма про важливе. Мене звати Роман Комінярський. Сьогодні вівторок і до вихідних ще багато часу. Багато часу для того, аби спланувати дійсно гарні вихідні, аби десь не просто пити чай, замотавшися в ковдрі, дивитися фільм чи читати книжку, може десь піти з друзями на каву або випити чогось міцнішого. Але й випробувати себе в ролі активного туриста. І якщо ви зараз почнете нарікати, що мовляв, десь не маєте змоги вибратися за місто, поїздити по області, подивитися наші по нашій області замки, то Моя сьогоднішня гостя вам дорікне, бо в Тернополі теж є багато цікавого і вартого уваги. Ірина Потішна, наша сьогоднішня гостя, директорка Туристичного інформаційного центру у Тернополі. Моє вам вітання, пані Ірина. Доброго дня, пане Романе. Моє перше запитання буде дуже логічним і передбачуваним. Де ви відпочивали цього літа цього літа? Здебільшого Тернопіль і область подорожуємо здебільшого своїм краєм. Пізнаємо батьківщину свою малу. Звичайно, що багато людей скажуть що в нас нема що дивитися, Таких нема... так та? mm -hmm. тобто здебільшого всі їдуть... Лю людей, їдлять... які ніколи нікуди не їздили, що подивитися, кажуть так, що в Тернополі так, нема так. що подивитися. Здебільшого знаєте, всі люблять за кордон, бо тому що вважають, що ем, багато цікавого можна дізнатися, mm -hmm. пізнати так, відпочити, особливо шведський стіл всіх цікавить. Так, тобто, от, щось такого плану українська натура, українська та? натура, так, але на жаль. Наші тернополяни та навіть взагалі українці мало знають про свою батьківщину. Не будемо говорити тільки про тернополян. Так? Тобто, це наприклад, київляни чи львів'яни, харків'яни. Так, вони не знають про свою малу батьківщину так багато, як би хотілося. І вони не мають такого певно бажання досліджувати. Відповідно, наше завдання як туристичного цінного центру, перейдемо вже до нас поближче. Е Навчити людей любити свою малу батьківщину, пізнавати її, досліджувати, mm. їздити, мандрувати, відкривати щось нове, оскільки в нас реально багато е, цікавих об'єктів місць, де можна весело, цікаво і пізнавально провести час. Давайте також я зараз люди мені не дорікали і були впевнені, з ким я говорю. Ви отако нещодавно стали, так, так. директоркою Тіцу, покладаючи руки на серце, е, можете назвати себе от справжнім туристом чи ні? Так, ну, наскільки видати. наскільки близькі до тої сфери? <смір> Ви знаєте, поки не прийшла працювати в ТІЦ, я mm -hmm. не так активно подорожував, хоча я любила подорожувати, mm -hmm. і подорожувати я почала буквально сім років тому. Що дійсно я почав подорожувати і пізнавати Україну? Ось, але Тернопіль я почала пізнавати дійсно, от тільки коли почав працювати в туристичному інформаційному центрі. Це вже два роки. Так, це вже два роки. Я почала подорожувати, мандрувати, і я зрозуміла, що я дійсно не знаю наш рідний край. І Я mm -hmm. почала змінювати себе зсередини. Не починати з когось там і казати, наприклад, Романе, поїдь там подивися, там знаєш є печері, якісь там mm -hmm. кльово. Але я на прикладі своєму показую іншим, що в нас є що подивитись, куди поїхати, що відвідати. І так само в Тернополі в нас багато є цікавих розваг. Тернополяни, гості, які приїжджають до нас, і завжди що подивитися? А став все? Тобто більше нічого. Але на місто, а виявляється, в нас крім ставу, є досить багато атракцій, які можна відвідати, подивитися і весело часу. Ми провести. так зараз заінтригуємо, інтригуємо, але про це будемо говорити пізніше. Добре? Ви стали директором директоркою ЦІЦУ з липня? Так, саме так. такий зараз. Ну, хотів сказати, палкий період. Він не палкий, він просто тяжкий, правда? В часі таких карантинних обмежень. Моє запитання: скільки зараз Тернопіль можливо? во втратив от, за час пандемії в туристичному в туристичній галузі Дивіться, Важко сказати в цифрах, бо тільки вникаю в справу, uh -huh. так тобто, от якусь статистику навести. Можу сказати по тому, що бачу по напливу в туристичному емоційний центр. Звичайно, що люди звертаються, телефонують, були дзвінки, але менша кількість людей. Тобто, в нас, здебільшого, зараз потік на місцевих на тернополян і на ОТГ прилеглі, які до нас приїжджають відпочити, щоб сказати, що великий потік туристів в нас немає, особливо іноземців. Зараз дуже маленька кількість приїжджає. Бояться багатьох не пропускають, можливо, на кордоні, бо тому що ізоляція, mm -hmm. самі розумієте, всю процедуру треба пройти, відповідно, це виникає трудність в цьому. Менше, але є трошечки людей, які цікавляться туризмом, особливо ті, які мають сім'ї. Тобто пари або вже сім'ї, яким надоїло сидіти вдома, особливо хто має дітей, mm. дистанційне навчання. Всі вдома сидять, і всім набридло вже оце така буденність, і всі хочуть змінити якусь ну, обстановку, щось цікавіше, і відповідно вони звертаються до нас і цікавляться. Що можна в Тернополі таке активне зробити, щоб дітей відволікти? Uh -huh. Куди можна поїхати, наприклад? Відповідно, трошечки є, але це менша кількість. Тобто ми втратили цей потік туристів, які напрацьовували протягом попередніх років мої попередники. Так? Uh -huh. Відповідно, нас зараз завдання знову надолужити оцей згайний час під час карантину, щоб потік туристів знову збільшились і почали цікавитися. Що ну, що першу чергу ми акцент робимо на наших? Тернополян і жителів околиць, але ми були би раді, якби до нас приїжджали з інших областей, з інших міст так само і цікавилися е, нашими краями. Угу. Як зараз оцю кризу в цій сфері долають там за кордоном? От, ну, близьких країнах, там Польща, можливо, близькій Європі? Е, важко сказати, бо не моніторила аж так дослівно, так угу. тобто, всі. Але в них просто не було такого закриття масштабного, як в нас. Тобто в нас дебільше всі переходили на дистанційну роботу або в онлайн проводили якісь там конференції, екскурсії, можливо, вебінари, семінари. Uh -huh. В нас, на жаль, в Тернополі не було такої змоги проводити, а за кордоном вони більш працювали відкритіше, тобто вони мали змогу будувати туризм відкрито. Звичайно, в них там так само певні, якісь обмеження були, якісь скорочення, можливо, графіків, можливо, якихось екскурсії, так. як але як таких жорстких сил не було. було. Чино, що я знаю, що багато де потік туристів закрився, так і Це відповідно, розуміло. наприклад, Венеція, прекрасний приклад. Угу. Туристи перестали їздити і очистилася вода повітря. Наприклад, над Китаєм показували, як змінилося шар повітря. Угу. Так, тобто тепер нема оцієї чорної такої хмари, вже чистіше відповідно чистилося. Тобто, Потік з туристів не зменшився, але все ж таки люди почали їздити. Буквально десь може з середина карантину, люди вже почали трошечки їздити за кордон, відновлювати роботу свою турфірми здебільшого. Звичайно, що люди бояться, але є екстремали, які готові ризикнути і дійсно відпочити, поїхати десь розслабитися. Тобто такої формат. Ми зараз важливо взагалі опікуватися туристичною справою в Тернополі, бо ми ж розуміємо, Україна це взагалі не та країна, яка заробляє особливі кошти, якісь там на туризмі. Так? Тернопіль це теж, от, не Львів. Чому це важливо зараз про такі е... проблеми туризму говорити? Ну, я вважаю, що туризм все ж таки це важлива ланка нашої держави. Тобто, в нас є оцей потенціал туристичний, який ми можемо показати і конкурувати на рівні з іншими країнами. Угу. Просто якби влада більше цікавилась туризмом і вважала в цьому потрібність, і могла можливо, більше звертати на це увагу і підтримувати туризм, то ми могли би вийти на якийсь міжнародний рівень і дійсно конкурувати. Бо тому що. В нас багато всього цікаво. Ми маємо що показати. у Нас, наприклад, на Тернопільщині найбільша кількість замків. Правильно угу. І хто може таким похвалитися? Тридцять скільки п'ять здається, чи два. Щось, не можу більше сказати. 30, так да? більше 30, відповідно, хто таким похвалиться чино, що вони є і зруйновані, є і в гарному стані належному. Але все ж таки до нас їздять за кордону і цікавляться історією. І багато іноземців приїжджають в замки і хочуть дізнатися і поцікавитися. Я взагалі так почав розмову з песимізму, так трішки, бо кажу, багато, uh -huh. багато негативу було через коронавірус на туристичну сферу. Але поряд з тим, я цього року ну ще більше певне не бачив фото. З Мережах там тих самих замків, так е, закрилися кордони, люди не мали куди їхати, так і звернули увагу більше десь на місцевий туризм. Так. Це і такий собі плюс, можна говорити. Правда, для нас це плюс, тому ми намагаємося розвивати зараз акцент робимо на Тернопіль і у околиці, бо тому що е, тернополяни не кожен має змогу кудись далеко виїжджати, угу. якщо, наприклад, це сім'ї. Так чи, наприклад, не кожен готовий фінансово потратитися, бо все ж таки це витрати? А не знаючи, що завтра буде найближчий час. Люди не готові витрачати ті кошти, які в них є, які запаси. Так, а так ми зараз так говоримо, може хтось дорікнути Боже, куди мені до того туризму? Відповідно, в кожного свій гаманець є, uh -huh. і він розраховує на ті кошти. Якщо він знає, що в мене велика сім'я, я не знаю, чи завтра на роботу я вийду чи ні. Ну Трайше для чого витримати. він буде вкладати uh -huh. ті гроші? в Відпочинок, так відповідно, він зекономить і відповідно вони десь стараються тут локально відпочивати. Тому ми зараз акцент якраз робимо на наших жителів щоб за мізерну платню. Але вони прийшли і відпочили, насолодились і порекомендували іншим, що ось приїжджають. Тут за досить помірні адекватні ціни, можна весело цікаво провести час. То тобто ми зараз дебільш, напевно акцент будемо робити та й робимо на сімейні пари, на сім'ї, на такі якісь маленькі компанії, які приїжджають і подорожують, і хочуть щось відкривати. Якщо говорити на якісь такі величезні групи, наприклад, автобус, як колись до нас приїжджали, так тобто ми акцент на таке не робимо, бо тому, що ми розуміємо, що. Бояться люди їздити, не кожен має бажання, можливості, бояться страху цей, все ж таки захворіти відповідно впливає. Тому Тернопіль ми вважаємо, що все ж таки можливий для розвитку. В нас є багато новинок, цікавинок, які ми поступово розвиваємо, напрацьовуємо контакти і ми маємо що показати, запропонувати тернополянам. І ми навіть. Просимо їх, можна так сказати, напевно, заохочуємо, uh -huh. щоб вони лишалися в нас тут в місті і пізнавали щось своє свою малу батьківщину. Uh -huh. Ви ж так про гроші заходите, Заходите, хочу запитати отак конкретно, бо багато кого це лякає, зупиняє, щоб не їхати десь в інше місто. Скільки треба, не знаю, там субота, неділя на такий собі вікенд зробити з сім'єю або не сім'єю, от хлопець і дівчина, так маленька така сім'я. Скільки треба грошей, щоб відпочити в Тернополі? Ну, дивіться, в залежності, які запити в людини, тобто наскільки вона масштабно хоче відпочити. Ну, Якщо, наприклад, говорити про екскурсії наші, то, тобто це від 30 гривень з особи. Тобто, це то, не так багато. Копійка, тобто, наприклад, спуститись під земель катедрального собору, ми вже нарешті відновлюємо, угу. вже дозволили оці. Чи, наприклад, там в замок чи оглядову екскурсію? Якщо, наприклад, говоримо про квести, це буквально від 80 гривень, ти бігаєш по місту, цікавинки, новинки дізнаєшся. Плюс ми запустили. Додаток новий волк лайк вже всім відомий. Це навіть безкоштовно. Тобто, ти відпочиваєш, навіть не затрачаючи кошти. Це не розраховано тільки на тернополян, це й на гостей розраховано. Угу. Ти активно весело провів 2,5 години часу, але не затратив жодної копійки. Це вже плюс. Відповідно, багато. Різних акцій, гілвеїв відбувається відповідно. Просто в людини, якби було бажання цікавитись, пізнавати, mm -hmm. вона може жодної копійки не затратити, але вона може цікаво провести пізнавальну час в Тернополі. Не бачив зараз. У Фейсбуці є якийсь конкурс, мені здається, що що можна виграти екскурсію на, на в... електросамокатах. У ага, Нас зараз є новинка. Зубити. Ми запустили нову екскурсію на електросамокатах. У нас є два типи: mm -hmm. годинна і двогодинна. Ось, тобто це в поєднанні, бо здебільшого Знаєте, в нас приїжджають туристи, вони цікавляться а що піша? А немає нічого, yeah, то вже, бо тому, що, якщо в Львові там є, знаєте, ці такі паровозики, чи, наприклад, mm -hmm. в машинах, каретах різні є екскурсії. І люди, як приїжджають зі Львова, зразу такі, а що вас піш? Не цікаво. А тут ми їм раз новинка, бо тому що ми захоплюємо, по-перше, пішки вже люди не ходить, вже mm -hmm. цікаво, бо, тому що а то вже, є, вже взагалі, на колесах. Тобто кнопочку натиснув mm -hmm. і поїхав, не затрачаєш своїх сил. Друге, в умовах карантину, на свіжому повітрі, як то кажуть, з вітерком, так, на хвилі історичний собі пізнаєш місто, це вже додатковий плюс. на тому електросамокаті тяжко навчитися, чи ні? Ні, ви знаєте, не важко. Буквально хватає 2-3 хвилини, щоб зрозуміти де тормоз, де газ, і як вправлятись. Угу. Єдина проблема, що в нас мало велодоріжок цих, які ми можемо скористатися. Тріжкомісто не простосовано. Так, не простосовано дуже багато ям, і відповідно треба вміти об'їжджати їх, щоб кожнораз не потрапляти, бо тому, що угу. це і самокати руйнується. Це і людині напряжно. Знаєте, коли ти їдеш трясешся. Це вже не той рівень, не та естетика, яку би хотілося. Відповідно, ми зараз тому й акцент зробили, що це екскурсії здебільшого по набережній, де угу. є велодоріжки, де можна, наприклад, гарно їздити і людям не мішати, угу. і якби люди не мішають цим самокатам. Відповідно, ось такий у нас зараз є гівей. Можна виграти екскурсію півтора годину на самокаті для пари. Ну чи, наприклад, там може не пара, може там просто друзі двоє, mm -hmm. тобто на двох розіграти. Тому долучайтеся, хто має бажання. В нас є змога на нашій сторінці, як в Фейсбуці, так і в Інстаграмі. Хто має бажання весело, цікаво провести неділю, долучайтесь, будемо раді. Кожному хто завітає до нас і візьме участь. Про пішохідні квести. Ви вже десь згадували. Так. Що це таке, для кого вони спрямовані? Я так розумію, що там mm. треба з телефоном так, так. десь зчитувати. Це більше десь для молоді чи і старші люди беруть участю? Дивіться, в нас є два типи квестів: uh -huh. є платні, які на основі нашого туристичного інформаційного центру розроблені. Uh -huh. Вони поділені на дві категорії на старшу і на дитячу. І плюс є додаток, який ми розробили волк Лайк, -like, який розрахований якраз на ту молодь, яка постійно сидить в телефонах. Тобто, угу. ми адаптували вже, щоб людям було цікаво. Тому він є безкоштовний, просто скачати додаток і відповідно виконуєш завдання. Що найцікавіше, поки ти не виконаєш перше завдання, ти не побачиш другу, і ти не знаєш, бо тому, що здебільшого люблять халявити. Так mm, він постати ага, Ми ріант. це не знаємо. Шайка побіжимо на ту точку, виконаємо тут, потім на цю точку mm -hmm. і проходять квест. Mm -hmm. Там так не є, тобто не відбувається. Бо я проходила, адаптувала цей квест, я завдань не знала, мені не ні завдань, ні питань, нічого. Я сама проходила його і дивилася, які є нюанси, які мінуси. І відповідно, для молоді це дуже цікаво, тому що ти е, включаєш свою смикалку, логіку, бо питання досить легкі, але треба правильну відповідь написати. Ось деколи просто цифрою написати, деколи коли прописом. Відповідно, як ти е, прочитаєш питання, і зрозумієш, і відпишеш. Тобто питання досить легкі і плюс це весело, цікаво. Ти бігаєш, тебе є конкретний час. Ти собі хочеш біжиш, хочеш Така собі гра, грати і грамістом і ти цікаво. призи заробляєш. Тобто, і це можна в інших містах, наприклад, застосовувати. Якщо mm. говорити суто, які в нас на базі є, в нас здебільшого користуються вони попитом саме серед людей, які приїжджають на тімбілдінг. Це їх згруповує, яка суть квесту. Це не просто відпочити, розважитись, але згуртуватись, бо тому, що ми ділимо людей на групки. Правильно і, відповідно в групі люди мають спілкуватися, комунікувати і дослуховуватись один до одного, правильну відповідь вибрати, там спільно прибігти до тої точки. Вони мають зробити селфі, чи, наприклад, там сфотографувати там хтось фотографує інших. І показати потім ми звіряємо правильні відповіді, і вони теж не схаляють, бо тому, що всі фотографії ми потім продивляємося. Ми повинні подивитися, чи вони всі об'єкти угу, пройшли обійшли, відповідно. Якщо не досухати один до одного, то вони просто будуть розсіюватись. Тому це саме якраз. Е Кльове завдання на співпрацю між різними групами, які разом працюють, їх здружити і водночас весело провести час. Якщо говорити про дітей, про дитячі квести, то вони зосереджені на те, щоб в класі якраз так само була оця згуртованість діток, які, наприклад, сором'язливі і їх не беруть до гурту, щоб доєднати до тих, які активні, і вони здружилися і вміли в команді працювати. І відповідно вони так само. Там бігають, розв'язують різні завдання. В них звичайно, що вони легші, більш такі з картинками, з якимись головоломками, таке яке вони люблять. Але їм подобається навіть до прикладу, можу сказати, минулого року до нас не пам'ятаю, яка школа звернулася, що хочуть квест. В них якраз позакласна година в цю тематику, і вони тематичний квест вибрали. І я дзвоню до касного керівника, кажу, пробачте, але на певно будемо переносити квест, бо дощ погода не дозволяє. А вона каже: Та ні, ви знаєте, я з батьками обговорила, діти всі кричать, що будуть бігати квест. Я дзвоню до екскурсовода, кажу, пані Оксано, ви знаєте, дощовик, діти, так? Так, діти не хочуть відмовлятися від квесту. І пані Оксана, дощовик, діти в дощовиках, хто з парасолькою. Клас. І вони за 35 хвилин пройшли квест. Тобто, перша групка буквально за. 13 хвилин, хоча розрахований квест на годину часу, тобто, що бігати, треба сам квест, я не кажу вже про екскурсію, угу. бо, тому що ми поєднуємо екскурсію з квестом, тобто це такий мікс. І перша група за 13 хвилин прибігли, зробили всі завдання і всі правильні. І відповідно дітям весело цікаво було. Ми їх питаємо, і вам не було холодно? Там ну тобто якось Ні, Вони всі такі задоволені в заході мокрі в калюжах в болоті, але вони з задоволенням бігали, розв'язували завдання. Потім ці призи розгортали, дивилися. Тобто, в нас є попит, і дітям це цікаво, і так само як і дорослим. Відповідно, має бажання Зрозуміло. Останнє питання. Уточніть, як зветься оцей додаток, аби його можна Wolf скачати лайк. Like. Заходити в плеймаркет, так скажу, Тобто він як і для айфонів, так абсолютно. і для андроїнів безкоштовно? Так, єдине ж там реєструватися треба. На пошту приходить підтвердження, і все можна користуватися. Він є і в Львові, і в Одесі, і в Києві. Тобто, якщо подорожуєш по інших містах, так само його використовуєш. Тобто, це досить цікаво. Дуже весело. цікава розвага. Так. Обмаль часу, ще багато uh -huh. цікавих питань. Скільки якби я дав вам певну суму коштів, так дуже uh -huh. метафорично, мільйон доларів, так що б ви зробили для Тернополя от в туристичній сфері? Важко зразу так сказати. Мільйон доларів це велика сума. Напевно, перше, що спадає в голову, так думки, це електронні путівники зробити. У нас є така ідея поставити такі термінали, бокси на основних точках в'їзду в місто, де люди, прийшовши в місто, так приїжджають, вони могли почерпнути всю. Необхідно для них інформацію, наприклад, де замовити екскурсію, де поселитися, бо тому, що в нас де всі подорожують спонтанно ніхто не замовляє наперед готель, не дивляться, де поїсти, де що подивитися. Тобто це такий би був путівник, де вони, наприклад, на ЖД вокзалі виходять, ага, на боксі накладся, і типу, то, то то шляхи куди можна мовити. Шляхи подати, все та? є відповідно, ага, можна замовити екскурсію. Вони направились до нас, ми їм запропонували такий-такий перелік. Вони mm. вже знають, як сформувати свій день, так? Тобто цікавинка. Е, наступне, напевно, все ж таки. На співпрацю з іншими, наприклад, агенціями, якимись турфірами, щоб можна було в проморолики вносити цю суму, uh -huh. наприклад, якісь призи закупляти цікаві, якісь такі розробити, не то щоб призи, якусь сувенірну продукцію, певну, яка дійсно би асоціювалася тут з Тернополем. Бо в нас зараз велика проблема. Немає дійсно автентичного тернопільського якогось такого продукту сувенірного, що можна було сказати, коли турист приїжджає, ось це обов'язково треба купити. Тобто, напевно, на роз. Зробку о цього проти. Ми нещодавно речі, сюжет так, Зараз два слова, ще скажу: гра називається тернопільський пан. Якщо я не помиляюсь. Угу. можливо, бачила ще не, не бачила. Я чула за нього, але ще, на жаль, в нас немає його в продажі. Дуже, я дуже знаю, що є штука. так. Дорога, але вартісна, насправді. Така собі гра настільна, щось типу як монополія. Угу. Але У нас Тернопільські є декілька місця, таких ігор. Такі. Є тернопільська громада, є угу. Тернопіль історичний, якщо не помиляюсь, і тепер ця Це гра... набагато цікавіше, ніж якась там кружка, де буде писати Тернопіль. Так, відповідно, ми хочемо все ж таки, щоб дійсно якісь були такі сувенірні продукти, які би могли асоціюватися з Тернополем? Тому напевно найважливіше це всюди вкласти кошти, щоб воно розвивалося. Ну і само собою в промоцію, в рекламу в якихось роликів, не таких типових, а не стандартні ролики, щоб щось цікаве таке було. Дійсно, таке родзинкою і зацікавити того, чого нема ні в кого. От це напевно, такі ключові позиції. Одним словом роботи багато. Так роботи дуже багато, е, звичайно, повертаючись до карантину, що він так. вас навчив. Якщо говорити суто мене як керівника, то напевно в першу чергу що потрібно бути згуртованим і мати людей, ті, які в скрутну хвилину не покинуть тебе, а будуть підтримувати твою ідею і допомагати її реалізовувати. Тобто, от оця згуртованість, оця команда, тобто треба вміти підбирати людей, які будуть з тобою від початку mm -hmm. до кінця. Це напан такий основний такий меседж, який для мене важливий, що зі мною залишились ті люди, які дійсно готові розвиватись і робити туризм в місті, на які кажуть, там ну зараз не ну, туризм не, не, не розвивається, нема сенсу щось робити, і там відходять до своїх справ. А все ж таки, ті, які на волонтерських засадах, як ми кажемо, волонтери, волонтери, які готові залишатися, і все ж таки волонтерити і допомагати розвивати туризм, бо тому, що що, ну Ну, як туризм такі... насправді це дуже важливо, бо якщо важливо. там е ви кажете там 30 гривень екскурсія коштує, то це одне. Але ще той турист мав десь приїхати, переночувати це так. плюс готель, щось можливо десь піти поїсти. Це десь якийсь ресторан Тут, якщо, наприклад, заробляє. Якщо, Наприклад, говорити за нас, у нас наприклад ціни не змінились. Як до карантину, так угу. і зараз після карантину. Ми їх не змінювали, тобто не збільшували. В нас нема такого. Ми стараємося залишити ті ціни, щоб люди все ж таки ходили до нас і відвідували наші заходи. Угу. Не можу сказати про готелі, про речі. Просто до того виду, що так. якщо туризмом ми ще не заробляємо Тернопіль, uh -huh. так не доріз до того рівня, то і суміжні галузі насправді багато заробляють. І це Звичайно. на туризм це важливо. Е, дуже метафоричне запитання: яким буде туризм в Україні, можливо, у світі навіть після пандемії? На вашу думку, е, я думаю, що все ж таки він буде більш такий. Е... Мінімальний, люди будуть спочатку подорожувати по е, своїх територіях, околицях і пізнавати свою країну, а потім вже виїжджати десь за кордон. І це здебільшого буде сімейний відпочинок, тобто чого карантин навчив людей е, бути з родиною. Частіше відповідно це вже не буде такий масштабний груповий туризм. Це вже більше буде сімейний туризм чи, наприклад, там група людей, друзів, які будуть подорожувати своєю міні-компанією. Тобто uh -huh. це будуть міні-групки, міні-компанії, які будуть їздити і подорожувати, і пізнавати і відпочивати. Тобто, от моя позиція. Звучить така. Звучить дуже класно, романтично. Я вам дякую за розмову. Ірина Потішна, керівниця Туристичного інформаційного центру у Тернополі, була наша сьогоднішня гостя. Подорожуйте, любіть Тернопіль.